Жахлива ДТП на Миколаївщині. Четверо людей загинули ще семеро отримали травми. Напередодні ввечері під Южноукраїнськом лоб в лоб зіткнулися опельвектра та Москвич. В обох автівках було повно пасажирів. Троє з них загинули на місці. Всіх постраждалих, серед яких було троє дітей, забрала швидка. Дорогою до лікарні одна дівчинка померла. Через аварію на трасі утворився величезний затор, причини та обставини. ДТП наразі з'ясовує слідство.